Коли ми говоримо про певні проблеми, ми дуже часто кажемо, міська рада має зробити то, міський голова має зробити інше, там такий то начальник такого то департаменту ще щось має зробити. Я вважаю, що тоді, коли процедура укладення договорів з перевізниками міською радою, стане прозорою, а так само громадськість, тобто окремі пасажири, зможуть впливати на цю процедуру укладення і скасування, так як, зрештою, в законодавстві передбачено в конкурсному комітеті має бути щонайменше 25% громадських організацій, які не Представляють перевізників, якби ми змогли зробити цю процедуру прозорою і пасажири могли реально мати вплив на скасування договорів, я думаю, це питання би вирішилося.